перші дні війни відзначались бурхливою діяльністю ворожих диверсійних груп на Житомирщині. На перевірку інформації про роботу ДРГ у прикордонному районі області виїхала група правоохоронців. Та цей виїзд виявився фатальним для двох поліцейських. Їхнє життя назавжди обірвалось неподалік на родичів. Виїхали уночі на перевірку цього повідомлення і в результаті були обстріляні. Отримали смертельні поранення двоє із поліцейських – Гринчук Іван Андрійович та Солодчук Володимир Петрович. Окрім них, у автомобілі перебували ще троє осіб, які отримали поранення. Серед них – два поліцейських та один представник громадського формування. Тоді, розуміючи усю небезпеку, на завдання відправили групу саме досвідчених правоохоронців. Однак проти такого підступного ворога не має значення ні вік, ні стать, ні посада. Це були поліцейські, які працюють уже близько, які працювали, на жаль, працювали близько 20 років. Вони обидва майори поліції. Вони один з них був заступником керівника Народицького відділення поліції, інший керував групою реагування. У обох загиблих залишили сім'ї, дружини та неповнолітні діти. Максим в цьому році закінчує 11 класів, Владислав в 10 класі навчається. І крім того, Віолета ще не пішла до школи, а дочка іншого поліцейського в 9 класі навчається. Під час сьогоднішньої сесії Житомирської обласної ради герої були відзначені орденами за мужність третього ступеня – посмертно. За 40-річного Івана Гераїмчука державну нагороду отримували дружина Ірина, 16-річний син Владислав та 5-річна донечка Віолета. За словами жінки, для них головне, аби смерть її чоловіка була недаремною. Обов'язково у нас зараз головна ціль, що наші батько моїх дітей, мій чоловік, загинув не просто так. Хочеться, щоб війна швидше закінчилася. Не дай Боже, щоб діти наші, племінники і інші хлопчики страждали. Щоб воно швидше настав мир. А ось забирати нагороду 41-річного Володимира Солодчука прийшли дружина Наталія, 17-річний син Максим та 15-річна донька Вікторія. Вічна пам'ять та слава нашим мужнім захисникам. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.